Полтавская область владеет значными земельными ресурсами. Ее земельный фонд становит 2 миллиона 875 тысяч гектар. У структуре доминируют сельскохозяйственные земли, которые занимают 77% территории. Лизы та інші насадження 286 тисяч гектар, 10%, та землі водного фонду 233 тисячі гектар, 8% від земель Полтавської області. На сьогодні до державного земельного кадастру внесено 2,1 мільйона гектарів, це 75% всіх земель Полтавщини, в тому числі 1,8 мільйона гектарів або 82% земель сільськогосподарського призначення. Не внесено до реєстру 380 тисяч гектарів земель сільгосппризначення. Це якраз це ті землі, де можливе порушення земельного законодавства. Які це землі? Це сінокоси, пасовища, землі, вкриті деревовидною рослинністю, тобто вони не відносяться і до лісового фонду, не використовуються, малопродуктивні землі, землі, які зайняті лісозахисними полосами. Одним із суттєвих джерел наповнення місцевих бюджетів є земельний податок. Відповідно до закону України від 11 квітня 2023 року номер 3050 про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів, мінімальне податкове зобов'язання обчислюється на підставі даних Державного реєстру речових прав нерухомого майна, Державного земельного кадастру та на підставі оригіналів чи належним чином засвідчених правостановчих документів. Тому один із пріоритетних завдань є наповнення державного земельного кадастру, контроль за достовірністю інформації про земельні ділянки, їх використання та землекористувачів. А отже, на порядку денному перед громадами стоїть завдання інвентаризації земель. Так, програма ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини у 2022-2027 роках передбачено проінвентаризувати 20 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, зайнятих полезахисними смугами на умовах співфінансування з обласного бюджету. Крім того, підлягає інвентаризації 16,5 тисяч гектарів земель водного фонду. І це важливо, адже паспортизація водних об'єктів і подача їх передачі в оренду передує якраз інвентаризації цих земель. У 2023 році департаментом проведено роботу з територіальними громадами щодо участі в програмі на умовах співфінансування.